Багато терористи і по житлових кварталах. Мар'їнку годину поливали мінометним вогнем. Що з мешканцями та їхніми будинками, дізнався наш Денис Розенков. Мінометний вогонь по житлових кварталах Мар'їнки проросійські бойовики відкрили близько 6-ї вечора. Обстріл тривав майже годину. Уламками пошкодили три будівлі на вулицях Жовтневій і Тельмана. Поліція Донеччини вже класифікувала подію як теракт. Неспокійно минула ніч на лінії зіткнення. Терористи з мінометів калібром 8,62 та 120 мм обстрілювали позиції українських військових поблизу Широкіного, Лебединського, Талаківки та Новотроїцького. Майже на всіх інших ділянках бойовики використовували великокаліберні кулемети. По нам с утесов в основном работают, ну еще и пулеметы 7,62. У районі Старогнатівки наші військові не допустили проходження чергових диверсійно-розвідувальних груп ворога. Такі спроби почастішали разом із використанням важкого озброєння. Рельєф місцевості, да, тут дуже хороший для диверсійних груп, для маленьких. Легко пройти і зайти з тила на будь-яку іншу позицію. Тому смотримо, наблюдаємо. Військові показують і свої рідні сюрпризи, які залишають після себе диверсанти. Наприклад, такі протипіхотні осколкові міни, що є на озброєнні російської армії. На позиціях знайшли протипіхотну міну УЗМ-72, це осколочна міна. Радіус пораження до 100 метрів. Міна УЗМ-72, або як її називають в армії «Відьма», розрахована саме на ураження найбільшої кількості людей. Вона заборонена конвенцією, її ставити на розтяжку не можна, тільки на управлінні. А ее ставят обычно на растяжках, подвешивают, вот как бы, вот сколько случаев были, идем по посадке, висит то или на дереве висит, или прикопано, пошли только провода от нее, то есть растяжка. Нині українські військовослужбовці готуються до зими, кажуть, активні бойові дії триватимуть і надалі, адже будь-які мирні домовленості проросійські терористи не виконують. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремеєв, «Факти», ICTV.